Хмельниченка Оксана принесла передачу братові. На камеру говорити відмовилася. Але, каже, у СІЗО так само бояться вірусу, як і усюди. Тому принесла братові миючі засоби та фрукти, аби зміцнював імунітет. Передачі приймаються, як і раніше, поки обмежень немає, розповідає заступник начальника СІЗО Вадим Остапюк. Температурний скринінг осіб, які передають, тоді вони допускаються до кімнати прийому посилок передач. Ну, раціон не обмежений, пропонуємо передавати більше продуктів харчування, які містять вітаміни. І такі ж самі вітаміни приймають медична частина, якщо це засуженим пов'язаним передають рідні. Усі побачення з рідними у СІЗО під забороною, каже Вадим Остапюк. Додає, доступ на територію СІЗО наразі мають лише адвокати. В них вимірюється температура тіла за допомогою градусника. Якщо температура тіла перевищує норму, складається відповідний акт з долученням до особової справи особи, до якої вони прибули, і така особа в установу не допускається. Так само співробітники установи, які прибувають з підвищеною температурою на службу, до служби не допускаються і направляються в заклади охорони здоров'я. Адвокат Аля Возняк прийшла у СІЗО до свого підзахисного. Каже, вона продовжує працювати у звичному режимі, але тепер постійно носить із собою маски. Без них до СІЗО не пускають, як і з температурою. Додає, у її підзахисних паніки щодо коронавірусу наразі немає. Я постійно маю можливість спілкуватися з ними, паніки немає. Вони всі також, певно, дотримуються правил гігієни, тобто постійно миють руки, навіть деякі намагаються менше курити. Всі, хто в будь-який спосіб там хворіє чи проявляє якісь прояви хвороби, їх одразу вже оглядають, перевіряють, тому паніки немає. З СІЗО зараз намагаються нікого не вивозити, навіть на суди, каже заступник начальника Хмельницького слідчого ізолятора Вадим Остапюк. Додає, новоприбулих розміщують на карантин. Призупинено деякі етапування засуджених та ув'язнених. Пропонується така форма, як відеоконференція з судами. В більшості застосовуємо таку форму. Створено камери для тимчасово утриманих транзитно-пересильних. Якщо є якісь признаки, що особа там може переносити коронавірус, вона відселяється в віддільний бокс ізолятор, вони в нас передбачені, але на сьогоднішній день таких випадків немає. Новоприбулі особи утримуються в відокремлених камерах 14 днів до 14 днів карантину. За словами заступника начальника Хмельницького слідчого ізолятора Вадима Остапюка, в установі з числа засуджених сформовано санітарну дружину, яка кожних 2 години проводить санітарну обробку усіх приміщень СІЗО. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.